сьогоднішній ранок вівторка я розпочинаю з Дідзьо. І Надіжди, звісно ж, та Фернандика. Я не популярний Дідзьо, Лесик, Надіжда, Юлік. Знаємо один. Бачите, як він це професійно вже робить? Я то знаю вже, Дідзя, всі таємниці про тебе. Ти то тепер стаєш, диви, вище. Я тут, очі тут, очі тут. Ти ж тепер скоро ведучим станеш, моїм колегою. А звідки ти знаєш? Знаю все, всі новини телевізійні знаю. А, я ж нікому нічого не розказую. Та? Звідки знаєш? Знаю. З інтернету? Да. І що? Та всі вже говорять. А ти тішишся про це, чи ні? Що Дідзя, я не знаю. Ти ж тепер мені на п'яти будеш наступати. Та навпаки. Вже і продюсер, тепер вже і ведучий. Ну. А що далі? А що, да? А далі, знаєш що, приїду додому, піду в карник, знаєш, що таке карник, там, де кури сидять, візьму собі 3 сирих яйця, з'їм і все. Нічого це, як воно, ми ж недавно так само давали концерт у Львові, арену Львів. Це я знаю, я знаю, що ви розірвали там буквально усіх. Скільки, 25 тисяч? 25 тисяч, то було по білетах. А ще було до 7 років, діти безкоштовно заходили. Ну і тітка Юліка, і вуйки Леська. Чесно, вони вже не замахали. Скільки ви пороздавали білетів? 32 я віддав. Ти скільки роздав? Я 10. О, маєш? Але я 20 купив. А я скільки дав? Моя мама мені дзвонила, що, скільки я дав? 2000, так ми рахували. Ну, ви заробили щось, заробили з цього концертика? Я заробив перхоть. З нервів. А Юлі язву. Ні, ну я знаю, що на кліп ви таки заробили, тому що ви сьогодні прийшли з прем'єрою. З прем'єрою кліпу, так, на М1, ексклюзивно. Показати всій Україні, як то було, який позитивний концерт. Надіжда. Тобі подобалось там чи ні? Дуже. Я навіть на сцені була 4 рази. Надіжда, ти тепер з'являтимешся на всіх концертах? А я з'являлася з самого початку. У всіх кліпах, тепер на концертах, а далі будемо дивитися, що далі. Ага, як далі? Що далі? У вас важливо початку. А тебе беруть? Тебе беруть автографи на вулиці? Так, зі мною навіть фотографуються. У мене є своя фан-група, навіть ВКонтакті. Заходьте до мене. Ну що, прем'єру? Давайте будемо оголошувати прем'єру. Ви зараз побачите абсолютно усе те, що відбувалося на арені у Львові, і будете гризти лікті, я думаю, да? Кліп на мільйон! Я маю популярний Дідзьо, Юлік і Лесик з Надіждою представляємо кліп! Guten Morgen! Знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було.
Слухайте, ну нереальний кліп взагалі, стільки людей, таку масовку просто не купиш, я так розумію, за гроші. От якраз такі речі можна кліп записати, і дорогий кліп, і дешевший, а таке якраз за гроші не купиш. А ви сподівалися, що буде такий шалений успіх? Тому що ми з вами зустрічалися останній раз до цього концерту, ми його анонсували. Ну ти там взагалі як Фредді Меркурі, реально. Ми то сподівалися, але ніхто, хто нам допомагав, ніхто не до кінця не вірив. До кінця всі, хто організовували, там великі професіонали шоу-бізнесу, вони кажуть, ну ви здуріли. Для чого арену? Є стадіон в селі Бортники, в селі Ходорів, в місті Ходорів, наприклад. Для чого Львів арена? Куди ви це, як воно, поперед батька, в пекло? Але виступили перед цим і все нормально. А що ви сьогодні мені зіграєте? Я ж бачу, що ви завжди як з музикою. Що? Що, ти, яку пісню? Ти сама підвела, сама до того підвела. Ага. Я на ній зайшов і ану. В очі. Борідка то піднімається. Плескаємо. Знаєте, що я вам щось такого скажу, дівчата? Я мега популярний дзідзю можу розрізняти національність по кругах. Слухайте слова. І заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх, що їх разом. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Ха-ха! На вулиці жара, по носі підтече, під музику мала пилко мені несе. Просвічується все, та чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх, що ви сама. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, у якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Це тільки, я можу зранку підняти абсолютно все, і бороду, і настрій. А там третій куплет ще є. Під пиво з рахами еротика пішла. Мала літр води на себе вилила. Ну це в нас ранкове шоу, я думаю, коли вже буде таке більш далі, то таке слово стареньке, правда, еротика. Але гарне, чому ми забули про те слово? Красиве слово еротика. А на якому ви ще хотіли б стадіоні коли-небудь виступити? Є там, не знаю, Емблі? Та чекайте, не те, що є Україна велика. Лесик готує плуг. Будемо трошки Урали, ні? Я з Донецька, давайте в нас. До речі, так, а як вас приймають у Донецьку? Донецьку? Запрошують? Зараз от запрошують в Слов'янськ, ми їдемо 7 числа, будемо виступати в Слов'янську. Так що ми всіх урочисто запрошуємо на концерт, ми будемо виступати в центрі міста, в Слов'янську. Але ж хочеться побутити про власний рекорд, більше ніж 25 тисяч плюс? Хочеться. Скільки хочеться людей? Так, щоб всі аж... Вау! Білизну кидали! Так, дивись, у нас фан-клуб 160 тисяч людей. Да. Ну хоча б половину, 70. Олімпійський зберемо, тоді буде нормально, тоді я заспокоюся. Тоді я можу спокійно піти на рибу і на гриби після того. А де ви Ферестюка, до речі, взяли в відео? А він був на концерті? Я Василя дуже поважаю, то мій колега, друг, ми часто дзвонюємося між Західною країною двоє. А він же навіть на сцені співав, яку так, пісню? Так, а він Каділак з нами співав. Тож, Каділак. Так. Він теж має Каділак, богатир. Богатир. До речі, ваші фанати були дуже активні у нашій групі Guten Morgen ВКонтакті. Кажіть їм, щоб вони теж приєднувалися ще частіше. Фан-клуб, привіт, я вас дуже люблю. Вони передавали вам шалений привіт, і ми обрали таких буквально три запитання. От Альона Бондаренко запитує, свідком якої історичної події ви б хотіли бути? А ти би, що би ти хотіла? Питання на питання. Я би хотіла побувати на концерті Фредді Меркурі. Ну, те, що неможливо. Це теж були історичні події. А ти? Ну, наприклад. Ну, ти історичний, я не знаю, можливо... Я би хотів вже раз своїм дідом поговорити. Він не більше вже помер. У мене є одне питання. Він щось заховав, а ми з мамою не можемо того знайти. Ми вже весь гороскоп скопали. Він десь закопав під якусь яблуню, ми не можемо знайти. Ти серйозно? Так. А що він закопав? Він закопав 3 літри горілки самогонки і під ту горілку поставив ще золоті такі цей гудзик. Бабині, знаєш, і то, типу, треба знайти, але ми так не можемо знайти. Та, 4 бабиних золотих зуби, і що? Мені не стидно запитатися. Давайте наступне питання від Івана.
запитую, чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку? Чи було у вас якісь фантазії з приводу вчительки? Я вже раз говорив, потім на мене вся школа обіжалася. Я не любив свою вчительку з математики. То будете показувати? Так, у нас прямий ефір. А чого вона на мене так кричала? Я математику знав на тверде 4, а вона ставила 3. Передаю вітання. А у вас є, до речі, пісня про вчительку? Багато у кого є пісня про вчительку? Ні, в нас ще немає, треба було написати. Але першу вчительку я пам'ятаю. І в своїй історії, нашій групі «Дзіди», ми в історії записали, що перша вчителька – це Кузьма. Ми хочемо йому подякувати. Кузьма, дякуємо тобі за все, що ти зробив для нас. Ми ще скопаємо тобі город, ну, уяв риску, і поможемо яблуні підрізати. У вас, до речі, було весілля ваших стилістів у п'ятницю, ваших дизайнерів. Слухай, він так на нас обідився. Роман і Марта, весь фан-клуб знає. Тепер вона не Марта Попович, вона тепер Марта Черима. Роман, ти не обіжайся, слухай, ми мали концерт. Як ми мали приїхати до тебе на весілля? Лесик взяв ще то за тиждень, а ти нас попередив за півроку ще. Я розумію, що... Так тепер у вас не буде нового вбрання, так? Ні, буде, йому пройде. Роман, вибач, будь ласка, ще раз і ще раз вітаю тебе і Марту з весіллям. Будьте щасливі, не сваріться, любіться і займайтеся любов'ю, щоб були маленькі, гарні діти. Дідіки маленькі. Черебички. Черебички. Спасибі вам велике, що ви сьогодні зі мною прокидалися. Коли вже я тебе покатаю? Слухай, хочеться покатати чи ні? Ми поїхали кататися, але після Гутен Морген. Все тільки після роботи. Надіжда. Ти мене поцілувала, а Надя зараз буде ревнувати? Я і Надю зараз поцілую. Я Надю теж поцілую. Це гурт Дідзя. Звичайно, Гутен Морген продовжиться на цій приємній ноті. Ми можемо до речі. А знаєш, яка моя фамілія чи ні? Я кінчити з пісни. Я все одно залишу свою. Будеш брати Коломієць. Та мега популярний! Дідзя Коломієць. Ну все, прокидайтеся разом з нами, Дідзьо. Давайте, може, ще щось заспіваємо. Файна пісня. А ми колись під ту пісню, знаєш що, возили папероси і солярку на Польщу. Закрий очі, закрий очі. Закрий очі і згадай. Я вже чую цей аромат. Я стидаюся. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило. Спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you. До побачення, М1. То був я. Морген продовжується. Мега популярний зізо. Юлік.